Всім привіт! В цьому відео поговоримо про налобні ліхтарики, а конкретно про ліхтарики від Princeton Tech. Тут порівняємо декілька бюджетних моделей від Princeton, а також мій вже доволі довго юзаний ліхтарик від Energizer. Подивимося на різницю між тим, як їх активовувати, як вони кріпляться, а також як вони світять. Взагалі до недавнього часу я не був знайомий з цією компанією, якось на слуху був тільки Petzl до Petzl. Але поспілкувавшись із деякими знайомими, а також із одним американським військовим, я отримав дуже хороший фідбек про ці ліхтарі. В принципі, усі ліхтарі Princeton, вони якби тактикульні, тому вони мають червоне світло. Плюси червоного діоду не закінчуються на тому, що він банально світить набагато-набагато довше, ніж білий, тому що він меншої інтенсивності. Його також великий плюс – це те, що в темряві ви не так сильно втрачаєте своє натуральне нічне бачення, і очам не треба адаптуватися з нуля, як при використанні білого світла. Першим розглянемо Princeton Tech Sync. Справа у нас відділ під 3 батарейки 3А. Зліва кільце керування режимами. Найпершою, очевидно, це вимкнений, він ще позначений замочком. Далі йде червоний. Далі він знову вимикається. Далі йде білий слабкий розфокусований. Наступний білий розфокусований, але інтенсивніший. Далі йде те, що називається спот або бім, тобто концентрований пучок. І далі йде білий подвійний концентрований. Крутиться таким чином в боковому пазі. Мінус заключається в тому, що однією рукою ви, скоріш за все, його не покрутите, якщо у вас на голові він. Але очевидний плюс – це більш надійно. Переходимо до моделі Byte. Тут вже немає кільця управління, тут лише одна кнопка. При одинарному натисканні вмикається червоний менш інтенсивний. А якщо натиснути два рази швидко, то червоний вмикається більш інтенсивний. Щоб увімкнути білий, кнопку треба затиснути. Першим вмикається неінтенсивний концентрований пучок. Але якщо так само натиснути швидко другий раз, як із червоним варіантом, то вмикається більш концентрований пучок на 200 люменів. Батарейки тут вставляються приблизно так само, як і на Sync варіанті, але зверніть увагу, що використовується всього-навсього дві батарейки. Крутиться він теж так само, як і Sync. Відповідно, плюси і мінуси всі ті самі. Взагалі у всіх ліхтариках Princeton Tech встановлені дуже якісні діоди. Взагалі це мій улюблений варіант. Він дуже простий в керуванні і він в цілому дуже легкий. Десь на третину легший, ніж варіант Sync. Ну і давайте подивимося на мій старенький побитий Energizer просто для порівняння. Тут інше кріплення отакого варіанту. Воно, звичайно, зручніше, тому що його дуже легко регулювати однією рукою. Але очевидний мінус – це якщо вам отак прилетить по цьому ліхтарю, то ліхтаря у вас не буде. Ну і, звичайно, дизайн кнопок в цілому на Принстонах він набагато більш продуманий і краще працює. А тут він такий, що можна все-таки випадково собі наклацати білий і потім тупо очуміти реально.